Мої вітання на годиннику 13-та. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. 13 нових хворих на коронавірус COVID-19 виявили за добу на Одещині. З них троє – медичних працівників. Таку інформацію повідомили в прес-службі Одеської міської ради. Таким чином, станом на 14 травня, за даними Громадського центру здоров'я, усього в Одеській області 693 людини з діагнозом COVID-19. 41 пацієнт одужав. Зазначимо, за даними Міністерства охорони здоров'я, нині в Україні 16847 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 456 людей померли, 4143 пацієнти одужали, 422 хворих виявили за останню добу. На цій карті ви бачили, де є зареєстровані випадки. Найбільше хворих – в Чернівецькій області – 2516 людей та в Києві – 2012 людей. Як розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов, якщо епідеміологічна ситуація не погіршиться, з наступної п'ятниці Україна зможе перейти до другого етапу послаблення карантину. Дозвіл на проведення спортивних змагань, але, звичайно, без глядачів. Це відкриття готелів, окрім хостелів, та без функціонування ресторанів та спортивних залів. Зовнішнє незалежне оцінювання, тобто ми даємо дозвіл. Також буде відповідний дозвіл на громадський транспорт і також на дошкільні навчальні заклади. Керівництво Одеської митниці Держмитслужби підозрюють в організації корупційної схеми при розмитненні товарів. Таке нашим кореспондентам підтвердила керівниця прес-підрозділу Управління Служби безпеки України в Одеській області Ганна Шевчук. Так, за інформацією спецслужб, у схемі були задіяні начальники відділів митного оформлення постів Одеса та Чорноморськ. Фото їх затримання ви зараз бачите на своїх екранах. На першому з постів вимагали 100 доларів США з кожного контейнеру за доставку вантажів на внутрішню митницю без додаткового контролю надалі. На іншому створювали штучні перешкоди при розмитненні та надавали імпортерам послугу щодо зниження вартості задекларованих вантажів. Вартість такої послуги складала від 200 до 4 тисяч доларів. Частина грошей передавалася безпосередньо керівництву Одеської митниці. Ганна Шевчук зазначила, вирішують питання щодо повідомлення про підозру учасникам схеми та обрання міри запобіжного заходу. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментарі начальників відділів митного оформлення вказаних постів або їхніх адвокатів. У межах розпочатого кримінального провадження правоохоронці задокументували отримання учасниками схеми 800 доларів США. Співробітники СБУ затримали начальника відділу митного посту Чорноморськ згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України після одержання ним чергової частини неправомірної вигоди у розмірі 1300 доларів США. До Одещини прибули 85 карет швидкої допомоги. Не пізніше вівторка, 19 травня, їх передадуть бригадам швидкої допомоги. Про це сказав голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Куций. Зараз вони знаходяться на території Одеського обласного центру екстреної медицини. Тут вони проходять реєстрацію та обслуговування. Машини класу Б, за словами чиновника та медиків, обладнані всім необхідним. Згідно умов тендеру щодо поставок цих машин, вони мають знаходитись у цьому місці до моменту повної реєстрації та отримання номерних знаків для того, щоб вони могли виїхати на свої маршрути. Згідно договору, до 15 травня автомобілі можливо, якщо був встановлений факт недообладнання якимось обладнанням, то до 15 травня вони повинні бути обладнані. На сьогоднішній день вже складено акти прийому передачі автомобілів, вони повністю обладнані всім необхідним спорядженням, яке зазначається згідно договору поставки цих автомобілів. Всі укомплектовані, оснащені обладнанням, тим, яке потрібно. Дефібрилятор, а то, що основне, електрический відсос, кардіограф. Все те ж саме, що було в класі С, тільки відсутствие апарата ІВЛ. Журналісти Суспільного бачили ці машини швидкої допомоги на власні очі. Подробиці дивіться у наступних випусках новин.
На сьогодні в Одесі та області оголошено штормове попередження. В другій половині дня очікується посилення вітру. Можливі пориви швидкістю до 20 метрів на секунду, силою до шквального. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. Вдень підніметься до 20 градусів тепла. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Далі дивіться в нашому ефірі «Марафон на карантині».